Шалом і ласкаво просимо на програму «Двіяхав та Ізраїль», що єврейською означає «полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Абраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Абсолютна необхідність, щоб ми розуміли, хто є Месія, знали не лише його ім'я, а й характер. І я зараз кажу про його божественність. Якщо ви вірите в Спасителя, в Месію, в Христа, який не є божественним, то ви вірите не в біблійного Месію. Ви не знаєте Єшуа з Письма. Що ж, ми вивчаємо книгу Даниїла, і ось ми підходимо до дуже важливого месіанського пророцтва, яке дає нам факт про божественність Месії. Якщо в ваших зборах ваш лідер каже та навчає, так, Єшуа – Месія, але ми не віримо в те, що Він Бог серед нас, що Він божественний, що Він однорожденний Син Бога-Батька, що ж, ви чуєте неправильне вчення. І ми це безсумнівно продемонструємо із Старого Заповіту. Що ж, візьміть свою Біблію і розгорніть разом зі мною книгу Даниїла, 7 розділ. Почавши цей розділ, ми порозмовляли про пророцтво. Ми побачили, що в минулому були імперії, але є така, яка відрізняється від усіх решти. І про цю імперію Даниїл починає казати. Це імперія, якою правитиме Антихрист в останні часи, яка зазнає Божого суду. І ось ключовий момент. Суд Бога-Батька буде вилитий на цей світ через Агнця, тобто через Месію. І тому Даниїл хоче, щоб ми розуміли, хто є Месія. Отже, як я сказав, подивіться разом зі мною 7 розділ книги Даниїла. Ми почнемо з 13-го вірша з ключового місця. 13-й вірш 7-го розділу. Даниїл має видіння. Згадайте, він мав сон і нічні видіння. Слово в множині. А важливо це, бо він мав кілька видінь, і це одне з них. 13-й вірш. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський. Це одна з причин, чому Єшуа, я, звичайно, кажу про Ісуса, чому Він називає себе Сином Людським. Це пророчий термін. Сином Людським названий не лише Даниїл, але ми бачимо, що Єзекіїль названий Сином Людським. І причина, чому цей син з'являється тут, і чому в цьому місці Письма він стосується самого Єшуа, в тому, що в цих двох пророцтвах Єзекіїля та Даниїла сказано про прихід небесної слави на землю. Що це означає? Як нам це описати? Яким ще словом можна позначити прихід небесної слави на землю? Дуже просто. Встановлення Божого Царства. І Месія – ключова особистість. Саме Він установить Боже Царство. Але зауважте, що тут сказано. Наприклад, це місце Письма використане в 1 розділі книги «Об'явлення» і в 1 розділі книги «Об'явлення» ми бачимо опис Єшуа. Це важливо. Мета усієї книги «Об'явлення» дати нам краще розуміння особистості Месії, і там це місце Письма використане дослівно. І ось, що тут сказано. Звичайно, розуміється так, що Месія прийде з небес на землю, на хмарах, і так він і зробить. Я не кажу, що не зробить. Зробить, і нам сказано це в іншому місці Письма. Однак це місце Письма не про другий прихід Месії. коли він судитиме цю імперію. Це пророче місце, це месіанське пророцтво, щоб навчити нас про особистість Єшуа. Чому я це кажу? Подивіться 13-й вірш. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього». Хто це старий днями? Це Бог Батько. І Єшуа підвели до нього. Отже, ми щось бачимо. Мова не про другий прихід. Але тут сказано, що Єшуа, сина людського, підвели перед старого днями, перед Бога Батька. А яка мета цієї зустрічі? Що мало статися? Що ж, подивіться 14-й вірш. Ми бачимо слово «влада», «правління» або «царство» і «честь». Далі ще одне слово, яке означає «правління» або «царство», дане йому. Отже, тут, коли Бог-Син приходить перед Бога Отця, Він приходить для того, щоб успадкувати царство, успадкувати славу, успадкувати честь. І також тут нам сказано, подивіться другу половину 14-го вірша, «І всі народи, племена та язики щось робитимуть, вклонятимуться йому». В більшості Біблій просто сказано «служитимуть йому». Але нам необхідно приділити дуже пильну увагу цій фразі «вклонятимуться йому». А чому я переклав «вклонятимуться» замість «служитимуть»? Ось коли стає цікаво, і нам треба сповільнитися і зробити паузу. Бо неправильно зрозумівши це, ми пропустимо важливу біблійну істину, основну в цьому месіанському пророцтві. Книга Даниїла, 7-й розділ. Насправді, більшість розділів, які ми розглядали, перша частина книги Даниїла написана здебільшого не на івриті, а арамейською. То й цей розділ теж написаний арамейською. Чому це важливо? Бо слова відрізняються від єврейських. Якби це було написано на івриті, то ми б мали слово «лаавот». «Лаавот» означає «служити», «працювати» або «вклонятися». Всі ці терміни є правильним описом або визначенням єврейського слова «лаавот». Якби було написано на івриті, ми не змогли б з упевненістю сказати «всі народи, племена та язики вклонятимуться йому». Ми б могли сказати «служитимуть йому». Єврейське слово не обов'язково має релігійну конотацію, але знов-таки Бог у своєму провидінні та своєму досконалому знанні надихнув Даниїла написати це арамейською. І читаючи арамейською, ми бачимо це слово. Ці три літери – пей, ламет, хет. І щоразу, коли це слово «пелах» використовується в книзі Даниїла, воно завжди стосується поклоніння, використовується зі значенням духовності. Воно ніколи не використовується для позначення того, як хтось служить іншому. Працівник служить роботодавцеві, як слуга служить панові, як піддані служать королеві. Це слово завжди використовується у зв'язку з поклонінням. Чи це справжнє поклоніння, чи хибне, це слово «пей, ламет, хет» завжди має значення поклоніння або виконання ритуалу. Отже, це місце з Даниїла 7:14 необхідно перекладати так. «Усі народи, племена та язики вклонятимуться йому». Це свідчить про його божественність. І ми бачимо, що панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Воно не закінчиться. Отже, в цьому місці письма для позначення царства використане слово «режим». Його режим вічний, не буде забраний від нього. Його царство не спиниться, не матиме кінця. І ми кажемо про царство Месії. Продовжимо і перейдімо до 15-го вірша. «Дух мій, Даниїлів, був засумований через це, і видіння голови моєї стурбували мене. Він каже про бачення, про попередні імперії, особливо про останню богозневажну. 16-й вірш. Я наближився до одного з тих, що стояли. А хто це? Даниїл приймає небесне видіння, і більшість дослідників, насправді всі, яких я читав, кажуть, що ті, хто стояв, це ангели. Отже, він підійшов до одного з тих, що стояли, тобто до ангела, і спитав у нього про справжнє значення всього цього. І я бажав, чого я бажав від нього. І він сказав мені, і познайомив мене з розв'язкою цих речей. 17-й вірш. Ці великі звірі, про що йдеться? Про ці імперії, великі імперії, яких 4. І знов-таки, чому 4? 4 – це глобальне число. Ці імперії правили великою частиною світу. Але остання, про яку ми порозмовляємо в майбутні тижні, остання імперія буде всесвітньою. А хто правитиме цією імперією? Відповідь – Антихрист. Ще раз 17-й вірш. Ці великі звірі, що їх 4, це 4 царі встануть з землі. 18-й вірш. І приймуть царство святі Всевишнього. Хто такі святі? Про це ведеться дискусія. Я гадаю, що ми довідаємося, хто це. В книзі «Об'явлення» сказано про віруючих, і я це можу довести. Але продовжимо в 18-му вірші. І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж навіки, і аж навіки віків. Хто буде в святому царстві навіки і навіки віків? Віруючі. 19-й вірш. Тоді хотів я знати певне про 4-го звіра. Згадайте, цей 4-й звір був унікальним і відмінним від попередніх, і нам треба зрозуміти, що Даниїл бачить цього 4-го звіра в серії часових проміжків, періодів, і це нас не повинно дивувати. Чому? Що ж, зробимо паузу і засвоїмо дуже важливу біблійну істину. Коли ми, наприклад, звертаємося до 17-го розділу книги «Об'явлення», і ми вивчали і казали про це, нам сказано ось що. В Євангелії від Івана, даруйте, в книзі «Об'явлення», написаній Іваном, у 17-му розділі, Іван бачить звіра з 7 головами. І ці 7 голів презентують 10 царств або імперій. Вони всі взаємозалежні. Тобто всі мають щось спільне. Іван каже щось у 17 розділі книги «Об'явлення». Він одержує інформацію, об'явлення від ангела, який каже йому про ці 7 імперій. Він каже, що 5 із них упали, тобто їх вже немає. А що за імперії? Єгипет, Асирія, Вавилон. 4-та імперія Мідян та персів, 5-та – грецька. Отже, ще раз, 1-ша – Єгипет, 2-га – Асирія, 3-я – Вавилон, 4-та імперія Мідян та персів, 5-та – грецька імперія. На час Івана цих імперій уже не було. Ось чому сказано, було 5, і вони впали. Далі сказано, 1 є. Хто це? 6-те царство. Це Римська імперія. І ми щось побачимо. Є й 7-ма імперія. І сказано, що всього 7. Але ось проблема. Всередині 17-го розділу «Об'явлення» нам сказано, що є також і І це нове об'явлення. Це дивовижно. Є восьмий звір. Останній, і він з числа 7. Якщо ми ретельно вивчимо, то з'ясуємо ось що. Єгипет, Асирія, Вавилон, імперія Мідян та Персів, усі вони були або в Африці, або на Близькому Сході. І ось тільки коли ми доходимо до 5-ї імперії, Грецької та 6-римської, то бачимо, що на чому робиться акцент – на Європі. І далі є ще 7-й звір та 8-й. Тож скільки їх у Європі? Відповідь – 4, і це дуже важливо. Бо останні 4 імперії всі розташовані в Європі. Нам необхідно це пам'ятати. Грецька, Римська, 7-ма, а також остання імперії всі розташовуються в Європі. Це важливо і буде прояснене в майбутні тижні. Це важливо, подивіться. Подивіться, що ми розглядаємо в 17-му вірші. Ці великі звірі, що їх 4, це 4 царі стануть землі. А яка їхня мета? Їхня мета – зробити щось унікальним чином. Ми довідуємося, що вони протистоять кому? Святим Всевишнього. Подивіться 18-й вірш. «І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж навіки, і аж на віки віків». Що робить тут Даниїл? 18-й вірш важливий, бо в ньому узагальнююче твердження з метою підбадьорення. Те саме ми бачили раніше в 7-му розділі, коли Бог всівся, були встановлені престоли і почався суд над цією злою, богозневажною імперією, яка буде знищена. Отже, Бог має звичку давати добру звістку, перш ніж дати погану. Для чого? Щоб підбадьорити нас, сказати нам, що ми переможемо. І пам'ятайте 8-й вірш, бо що він підкреслює? Ми будемо тими, хто прийме царство. Ми будемо сильними. Тобто, коли ми війдемо до цього царства, то будемо змінені, і це царство не матиме кінця. Тепер подивіться 19-й вірш. Здається, я сказав 8-й вірш, звичайно, 18-й. І ми готові прочитати 19-й вірш. Тут сказано, «Тоді хотів я знати певне про 4-го звіра, що різнився». І це важливо. Різнився від їх усіх. Він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазурі його мідяні. Він жер та торощив, а решту ногами своїми топтав. 20-й вірш. І про 10 рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а 3 через нього впали. Ми вже сказали про це. І ось мета. Є неправильна святість. Число 9 свідчить про повноту, про завершеність. Отже, звір має 10 рогів. Це повнота. Його царство досягло повноти. Воно сильне, воно все охоплююче. А коли ми кажемо про останній ріг, про останнього лідера, ми кажемо про Антихриста. Він вийде. І між іншим, це від слова «цемах», що означає «вирости», «з'явитися». Це слово часто використовується відносно Месії. Особливо, наприклад, у книзі Захарії. Він названий «цемах», «парость», «галузь від дерева Єсеєвого», «з дому Юди». Ми кажемо про родовід Давида. Отже, подивіться знову. Даниїл схотів точного пояснення видіння, а бачив він звіра, відмінного від усіх решти. Він був украй жахливим. Він мав залізні зуби, мідяні пазурі, він жер та торощив, а решту топтав ногами. 20-й вірш. Тут сказано про 10 рогів, і коли з'явиться останній, з'явиться лідер, він вирве 3 з них. Подивіться кінець 20-го вірша. про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі. Тобто богозневажно. І тут сказано, а вид його більший від його друзів. Це означає, що ця імперія буде значнішою. Вона матиме більшу силу, ніж попередні. Тепер подивіться 21-й вірш. 21-й вірш дуже важливий. Він має значимі теологічні наслідки. Зверніть увагу на те, що в ньому сказано. Читаємо. «Я бачив, що цей ріг учинив бій». З ким? Зі святими. А справді йдеться про віруючих. Бо деякі люди кажуть, «О, ні, Антихрист не з'явиться, доки церква не буде взята на небеса». Так вірить дуже багато хто. Але з цим проблема. Ми бачимо тут, що якщо святі тут, це віруючі, то цей ріг Антихрист веде війну з віруючими. Отже, тут теологічна проблема для тих, хто вірить, що церква буде взята на небеса до появи Антихриста. Отже, вони з повною впевненістю стверджують, що йдеться про старозаповідних святих. Але чи це так? Подивімося 13-й розділ книги «Об'явлення». Бо, як я сказав, 13-й розділ – це паралельне місце письма. 13-й розділ книги «Об'явлення» допомагає нам зрозуміти 7-й розділ книги Даниїла. Отже, подивіться разом зі мною 13-й розділ книги «Об'явлення» і зверніть увагу на те, що тут відбувається. Ми бачимо, що 13-й розділ «Об'явлення» це пророцтво про імперію, яка виникне з моря, тобто з хаосу, з великої нестабільності. І щоб мати розуміння, вам треба знати, що нестабільність в останні часи буде ключовим фактором у виникненні цієї імперії зла. І зверніть увагу на те, що сказано в 13-му розділі книги «Об'явлення», 8-й вірш. В «Об'явленні» 13:8 сказано, «І їй клоняються всі, хто живе на землі», тобто, хто не має зв'язку з Божим Царством. «І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні ім'я не написані в книгах життя Агнця». І зауважте, що тут сказано, заколеного від закладин світу. І про кого тут йдеться? Звернімося до попереднього, 7-го вірша. «І їй дано цьому царству зла провадити війну зо святими та їх перемогти». Я читаю 8-й вірш спочатку, бо цей вірш ясно каже про спасенних, про тих, чиї імена записані в книгі життя Агнця, про віруючих. І є що ще, що допомагає нам зрозуміти, що сказано тут про церкву. Подивіться 9-й вірш. Нам сказано, що звір вестиме війну зі святими і переможе їх. Тобто переможе тілесно. Він матиме тимчасову перемогу, подібну до якої? Тієї, яку тимчасово одержав сатана. Коли Месія був на хресті. Месія був відданий на смерть. Він віддав своє життя. Ніхто не відбирав його в нього. Він віддав його, але він був відданий на смерть. Ворог гадав, що це означає його перемогу, коли в дійсності це означало його поразку. Те саме і тут. А чому я з упевненістю кажу, що мова тут про церкву, а не про старозаповітних святих? Ось причина. 9-й вірш – це короткий вірш, у якому сказано, «Коли має хто вухо, нехай слухає». Якщо ви ретельно вивчали книгу «Об'явлення», то ви згадаєте, що в цій книзі, в 2-му та 3-му розділах, є 7 послань до 7 різних церков, і звернені послання до кожної з цих церков. Наприкінці послання, в посланнях від Месії, Іван передав їх керівникам кожної церкви. Але саме послання було від Єшуа. І наприкінці сказано, Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Цей вислів «хто має вухо, хай чує» завжди звернене до церкви в книзі «Об'явлення». Отже, тут сказано про імперію зла та про те, що Антихрист вестиме війну зі святими і тимчасово переможе нас. Це послання. Оскільки тут сказано, «Хто має вухо, хай чує». Послання адресоване церкві. І дуже важливо, щоб ми це побачили. Що ж, повернімося до 7-го розділу книги Даниїла. Ми зупинилися на 21-му вірші. Прочитаємо його. «Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього», що означає, це тривало доти, доки Бог не почав судити, доки не був даний суд святим Всевишнього. Що це означає? Помста. Месія помститься за нас. І ми читаємо, що настане час, коли святі будуть сильні. Де? В Божому царстві. Отже, наша сила, наша надія, наша мета не в цьому світі. Якщо й втратимо життя, то й що? Все, що може зробити ворог, відібрати в нас фізичну оболонку. Він може заподіяти нам біль, фізичний, емоційний, але не може вплинути на обітниці заповіту, які ми маємо від Бога. Ми можемо перебувати в упевненості, сподіваючись на Месію, що ми пройдемо все, що покликані пройти, зможемо перенести страждання. Між іншим, коли Месія каже «Візьми свого хреста і йди за мною», це має на увазі смерть і ганьбу. Все те, що спіткає віруючих в останні часи. Ми можемо перенести, як Месія був воскресенний з мертвих, Він воскрес. І що важливо, Він був воскресенний з мертвих Богом-Батьком, що означає, Бог визнав Його. Бог воскресив Його з мертвих. І це було знаком визнання. Так і ми можемо бути впевнені, що в останні часи, хоч би що нам довелося перенести, буде війна, яку ворог вестиме спочатку проти нас, а потім проти Ізраїля. Але ми можемо перебувати в упевненості, що Бог, коли судитиме, помститься за нас, і ми будемо переможцями. Отже, те, що станеться з нами в цьому житті, фізично не має великого значення, бо тіло та кров Божого царства не успадкують. Отже, продовжуючи вивчення 7-го розділу книги Даниїла, ми побачимо послання надії. Ми побачимо істину для того, щоб ми були готові і розуміли, як важливо бути приготованими через силу молитви. На цьому закінчу. Наступного тижня ми продовжимо вивчення 7-го розділу книги Даниїла. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!